вітаю, вітаю всіх. Дійсно, хочеться сказати, що в стінах аграрного університету ми перебуваємо тільки з таких гарних приводів, і сьогодні один з них. І, чесно кажучи, ми бачимо поступовий розвиток якраз сфери інформаційних новітніх технологій і в сфері сільського господарства. Хочу вам чесно сказати про те, що Полтавщина і загалом держава потребує безпосередньо фахівців, які володіють новітніми знаннями. І те, що ви опанували відповідний курс, ви стали на щабель вище, ніж ваші колеги, студенти з інших вузів, з інших країн, можливо, так? Фактично це додає вам додаткової цінності на ринку праці і додає вам, і загалом додає Полтавській області престижу і додає безпосередньо аграрному університету престижу. Тому в даному випадку тут слід цінувати саме те, що вам надала Альма-Матер, те, що створено зусиллями безпосередньо керівництва Аграрної академії. Дякую вам, Ірина Іванівна, дякую безпосередньо всьому колективу кафедри, яка цей курс запровадила і безпосередньо його популяризує. Також тут можна тільки вітати цю тісну взаємодію з стейкхолдерами, тобто з тими компаніями, які ці технології розробляють і впроваджують на території України.